Юристка, екс-керманич освіти, батько народного героя України, азовець та азотівець. Віка новини продовжують знайомити вас із членами нового виконкому. Напередодні ми розповідали про свободівців у стінах Ради. Сьогодні ж переповімо про минуле і політичні плани розвитку Черкас інших представників оновленої влади. Про тих, хто нині керує містом, дивіться у викладі далі. А чому ви пішли на війну? Ну, а хто піде? Є люди, котрі мають бути тут, щоб так само слідкувати за тою владою, яка приходить зараз, тому що ми, на жаль, цього робити не можемо. Із цими думками наприкінці вересня 2014-го Сергій Амброс повертався на Буремний Схід. За рік тисячі містян на колінах проведжали героя в останню путь. Нині батько народного героя України – один із тих, хто, як казав син, може слідкувати за владою, але навіть із середини. Громадська рада АТО через активну діяльність щодо встановлення пам'ятника загиблим військовим запропонувала кандидатуру пана Сергія. Я буду як і представник і ветеранських організацій, і також родин загиблих. Маю досвід роботи в виробництвах. Я все своє життя пропрацював, скажімо, в сфері виробництва машинобудування. Тобто я думаю, що багато сфер, в яких я зміг би принести користь. У міські справи чоловік почав заглиблюватися одразу. Уже в нинішньому конфлікті з перевізниками бачить два боки медалі. Ми пов'язані з перевізниками, що вони, ми їм дорікаємо те, що перевезення, погані колеса відпадають, але ж винні не тільки вони в цьому, але і стан наших доріг. На владних засіданнях сусіднє крісло з паном Сергієм займає Ігор Зайчук. Того ж вересня 2014 року він разом із сином Амброса вирушав на схід. Насправді ми воюємо не за той же Донбас, а більше за нашу рідну землю. Ігор каже, перебування на Буремному Сході його не змінило, адже той їхав туди уже морально готовим до військових дій. Що ми контролювали повністю Азовське побережжя. І крок за кроком звільняли українське селище саме на тому напрямку. Ми діяли як і в Маріуполі, звільняли Мар'їнку, потім був Іловайськ, потім була оборона Маріуполя, потім було Широкине. От про амбіції в Раді міркує не так, як інші члени виконкому. Хоч і ополітизувався сам, та більше планує контролювати дії колег, також лобіювати інтереси саме учасників війни. Ми в цьому ж комітеті, ми як більше як дорадчий орган, як якась, можливо, мораль для тих, хто тут знаходиться, саме в виконавчому комітеті. Комісія через неточності в автобіографіях кандидатів відмовляє в реєстрації на виборах до міськради 12 представникам партії. А це новина ще часів місцевих виборів 2015 року. Тоді пані Людмила була юристом ТВК, яку пов'язували зі скандалом. Каже, рішення про нереєстрацію нині вважає обґрунтованим. Такі самі рішення приймали про відхилення за, точніше, недопуск до виборів кандидата за порушення, точніше, неповноту інформації у їхніх автобіографіях. Це таке саме порушення Центральна виборча комісія знімала народних депутатів. Нині юристка Людмила Бурдунос у кріслі заступниці міського голови – єдина жінка. У когорті заступників взялася курувати департамент економіки і розвитку. Насамперед, переповідає, візьметься виправляти плачевну ситуацію із відсутністю інвестицій та грантових програм. Ми приймаємо участь в грантових програмах, ми виграємо гранти. Однак департаменти, для яких ми це зробили, у нас, на жаль, є великий досвід негативний з минулих років, вони не реалізують. Тобто можна залучити гроші інших міст, бюджетні кошти, можна за грантодавців інших країн гроші, однак вони не залучаються. Раніше пані Людмила активно ратувала за впровадження в Черкасах системи прозорих закупівель та надавала юридичну допомогу підприємцям і журналістам. Консультувати вже не буде, але контролюватиме закупівлі. Коли ти моніториш, коли ти бачиш, шукаєш помилки інших, так само вже набиваєш руку, розумієш, що ти стаєш більшим фахівцем, тому що розумієш, як його потрібно працювати правильно, щоб не було таких помилок, як в інших. Ще один заступницький кабінет нині за екс-керманичем освітнього департаменту Ігорем Волошиним. Той у Раді працює майже 10 років. Починав із сектору зв'язків із громадськістю в освітньому департаменті. Я пройшов цей інший департамент, як кажуть, з самого низу до верху. Я освітянин і себе ним відчуваю, і завжди таким буду. Зараз жамерський заступник вивчає справи департаментів медичного та організаційного забезпечення. Про певні новинки чи зміни в своїх теперішніх галузях поки не говорить, мовляв, лише ознайомлюється з тамтешніми проблемами. В планах посилити роботу
з громадськістю, очевидно, створити якісь дні прийому громадян саме в цих закладах охорони здоров'я. Я не боюсь, можливо, на перше коло дрібних питань, а я готовий їх також з громадськістю розглядати і в пересічі Черкащани, думаю, доступ абсолютно відкритий. Останній заступників, поки ще депутат міськради Ігор Кривошеєв, виявився невловимим. Домовитися про інтерв'ю протягом тижня так і не вдалося. Без камери той про свої виконкомівські плани і амбіції не розповідав. Та під депутатським куполом обранець і головний електрик Азоту часто ратував за інтереси свого підприємства. Нині ще триває спецперевірка щодо нового заступницького складу, тому дехто трохи забобонно ще навіть не зносить у кабінети власних речей. Це єдина, який, так сказати, талісман, який дитина мені зшила, попросила взяти собою на роботу. Ірина Морякова, Юрій Олійник, Анна Сенченко. Віка новини.